Відтепер на Кіровоградщині є головний санітарний лікар. Міністерство охорони здоров'я призначило здійснювати повноваження Надію Оперчук, очільницю обласного лабораторного центру. Посадовиці ввірили обов'язки епідеміологічного нагляду, запобігання виникненню і поширенню інфекційних хвороб, застосування заходів із локалізації та ліквідації інфекційних хвороб, а також спалахів епідемій та надання документів дозвільного характеру. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. У найближчу добу майже 8 тисяч тестів для діагностики коронавірусу мають надійти на Кіровоградщину. Про це повідомила головний санітарний лікар області Надія Оперчук. Сьогодні ми, за інформацією, очікуємо надходження в області. Сьогодні, можливо, завтра експрес-тестів в кількості 5800 і тести для ПЛР-діагностики 1920. Тести для ПЛР-діагностики будуть зосереджені в єдиній в області вірусологічній лабораторії. Це лабораторія обласного лабораторного центру, яка буде проводити точні до слідження полімеразу ланцюговою реакцією, а швидкі тести ми із департаментом охорони здоров'я розподілимо серед закладів охорони здоров'я. Нині понад 80 жителів Кіровоградщини, які повернулися із-за кордону, перебувають на самоізоляції. Контролюють дотримання правил карантину працівники обласного лабораторного центру. За ними здійснюють контроль самоізоляції і температурний скринінг два рази на добу працівники лабораторного центру. На сьогоднішній день немає ніяких відомостей і інформації про порушення цими людьми зобов'язань про самоізоляцію, про їхній стан здоров'я як задовільний. При отриманні тест-систем Кіровоградську область вони будуть, ті, хто не були обстежені перед вилітом чи виїздом за кордону, обов'язково будуть обстежені методом швидких тестів. В Україні коронавірус уже діагностували у понад 70 осіб у 9 регіонах. На Кіровоградщині не зафіксовано жодного випадку. Для потенційних хворих із віддалених куточків області створять 7 додаткових госпітальних баз. Це додатково будуть ще підготовлені госпітальні бази центральної міської лікарні міста Олександрії, Добровеличковської центральної районної лікарні, центральної районної лікарні Новоархангельської, для того, щоб закрити всі маршрути пацієнтів, віддалені від обласного центру. Туди будуть госпіталізовуватись пацієнти з підозрами з неважким перебігом захворювання. І окремо до них долучаємо великі райони, тобто Наукраїнська центральна районна лікарня готується до цих пацієнтів, Бобринецька центральна районна лікарня, Маловисківська, Долинська. Наразі хворих на COVID-19 готовий приймати в обласній і центральній міській лікарнях у Кропивницькому. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Тетяна Пилипчук працює лікарем-невропатологом у поліклінічному відділенні номер 5 у Кропивницькому. Живе жінка в селі Соколівське. Щодня на роботу вона добиралася 500-ю чи 220-ю маршрутками. Однак через карантин міжміське сполучення скасували. Щодня на прийом до Тетяни приходить близько 30 пацієнтів, тому залишитися вдома жінка не може. Я повинна на роботу йти пішком. Ну, это дискомфортно вообще-то на самом деле. И, конечно, мне хочется вовремя приехать на работу. Я вынуждена выходить на 40 минут, на час раньше для того, чтобы дойти до работы. Либо вчера мне нужно было приехать раньше на работу, еще немножко раньше приема. Я вынуждена была вызвать такси, и до Жадова такси стоило 45 гривен, как вы понимаете. Каждый день я не наезжу, а вечером нужно мне приехать домой обратно. У такій ситуації опинилися усі жителі прилеглих сіл і селищ, які працюють у лікарнях Кропивницького. Також не завжди встигають на роботу ті, хто живе в межах міста через обмеження по 10 пасажирів у громадському транспорті. На допомогу прийшли небайдужі водії. Вони пропонують безкоштовно підвозити лікарів. Аби оперативно обмінюватися інформацією, створили онлайн-спільноту. Єдине, просять медиків чіпляти на руку жовту стрічку, аби їх було видно на зупинках. Я вважаю, в першу чергу час. Не добраться на роботу, треба медикам. Їду на роботу, я сам в автомобілі. Мені забрати, наприклад, з Ковальовки на Попова без проблем людей. Все одно я їду в будь-якому випадку. Лікарі вдячні усім водіям за таку ініціативу. Втім, не сидять склавши руки, звертаються до перевізників і керівництва області вирішити проблему. Це прекрасна ініціатива. Ну чому завжди люди, а не держава, обеспечують нам виживання? Я хочу, щоб це робило государство. Перевізники запевняють, вже працюють над цим питанням. Кажуть, на вирішення проблеми треба час. Сьогодні вирішується питання щодо забезпечення транспортом окремих категорій громадян за дорученням заступника обласної державної адміністрації. Ми ліцензійний вид діяльності, тому по нашому бажанню або по
звичайному рішенню це не робиться. Ми повинні оформити пакет документів і тільки після того виїжджати за вказаним напрямком. А поки перевізники і влада вирішують, як доставляти медиків на роботу, вони власними силами і завдяки небайдужим добираються у лікарні. Всім потрібно працювати, всі хочуть працювати, допомагати людям. Ми працюємо для того, щоб люди були здорові, і ми хочемо їм допомагати і оказувати допомогу. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, Валерій Клюєнко. Телевізійні новини СІБІН. Через брак захисних масок у аптеках Кропивницького на місцевому підприємстві їх почали шити безкоштовно. Раніше в цій майстерні виготовляли спортивний одяг. Та як правильно шити захисні маски, сім майстринь дізнавались самі. На одну таку маску витрачають близько 15 хвилин. Їх за день встигають зробити майже 300 штук. Ніхто нас не навчав. Інтернет, а потім уже в процесі роботи вже свої методи. Це сокращали, щоб легше було. Вже сьогодні першу партію захисних масок, а це 1000 штук, роздали жителям мікрорайонів Попова і Жадова. Саме тут, за словами підприємця Рафаеля Санасаряна, живе найбільше людей. Ми на кожен будинок, на кожен будинок. Ну, в першу чергу, де треба цим пожилим роздавати. Ви ж бачите всю ситуацію, яка у нас зараз відбувається в нашій країні. Ви бачите ціну масок в аптеках. Їх мало того, що вони дорогі, їх дуже складно знайти, тому вийшли з такою ініціативою допомогти нашим горожанам. Нам, жителям, і перейшли на таке производство. Всього на кожен будинок роздали по 150 захисних масок. За своєю прийшла і жителька Жадова Тетяна Артеменко. Кожна людина повинна бути захищеною, не зважаючи на те, чи інфікована вона, чи не інфікована, вона повинна бути в масці. Я думаю, що ці маски також знагодяться. Наступну партію захисних масок планують роздати вже наступного тижня. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Дезінфікують приміщення, аби уникнути поширення коронавірусу у Петровому. Заходи проводять на розпорядження селищної ради. З 21 березня до сьогодні дезінфікують приміщення тамтешнього навчально-виховного об'єднання, початкової школи, дитсадків, а також під'їзди багатоповерхівок, зупинки тощо. Селищна рада закликає жителів Петрового з розумінням реагувати на такі запобіжні заходи і не створювати перешкод у потраплянні в під'їзди будинків. Наталка Маринець, телевізійні новини СІБІН. Очільники двох міст на Кіровоградщині звернуться до президента через ріст цін на продукти. Міський голова Олександрії Степан Цапюк і міський голова Новомиргорода Ігор Забажан закликають керівництво держави прийняти рішення і зафіксувати ціни на продукти, щоб не було спекуляцій із боку оптовиків і торговельних мереж. Аналогічна ситуація звертає увагу мер Новомиргорода і в аптеках міста. Люди і так стоять за межою бідності. Тим більше зараз введені заходи щодо карантину, і люди, частина людей втратили, будемо казати, основний заробіток, підприємства чи торгівельні в тому числі зупинені. Я знаю, що відповідні звернення приймає ще ряд міст, не тільки Кіровоградської області. Потім будемо вирішувати на рівні асоціації міст уже України, як діяти далі в цій ситуації. Підозрюваному у викраденні екс-судді Вищого господарського суду Ленінський районний суд Кропивницького обрав запобіжний захід. Попри те, що прокуратура просила взяти колишнього керівника Олександрійського відділу ДАІ під варту, суд прийняв більш м'яке рішення – тримання під вартою з можливістю внести заставу. Її визначив у 210 тисяч гривень. Минулого тижня СБУ провела спецоперацію, зімітували викрадення екс-судді. Слідчі з'ясували, Олександрійць вимагав викуп у 300 тисяч доларів. Слідчі схопили підозрюваного у момент утримання грошей. Валентина Шаповал, телевізійні новини СІБІН. Звільнив голову Долинської райдержадміністрації Сергія Омельченка президент Володимир Зеленський. Розпорядження датоване ще 19 березня. Сергій Омельченко обіймав посаду майже 4 роки. Президент Петро Порошенко призначив його 30 березня 2016-го. Марія Староста, телевізійні новини СІБІН. Вітаю! В ефірі прогноз погоди на вівторок, 24 березня. За даними синоптиків, очікуємо на прохолодну погоду без опадів. Переважатиме північно-східний вітер зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду.
По області температура повітря в день становитиме від 0 до 5 градусів тепла, вночі від 2 до 7 градусів морозу. По місту в день очікуйте від 2 до 4 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 4 до 6 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Бережіть себе! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».